Супрун, виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Супрун. Медична реформа мала б переслідувати одну мету – доступність медичних послуг і їхня якість. На превеликий жаль, те, що сьогодні робиться в державі – це скорочення робочих місць для лікарів, це обмеження медичної допомоги для українських громадян. Фракція Радикальної партії вимагає відставки Уляни Супрун з посади міністра, виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Ми вимагаємо від уряду внести кандидатуру на посаду міністра охорони здоров'я. Медична сфера потребує реального реформування. Має бути повноправний міністр охорони здоров'я, який нестиме відповідальність за ситуацію в медичній сфері. Це ганьба, коли два роки нема міністра охорони здоров'я. Нам розказують про реформу. Хто її проводить? Временщики, які ні за що не відповідають. Тому ми підтримуємо і наполягаємо на обранні нового міністра охорони здоров'я.